Добрий день, шановні журналісти. Радий всіх бачити щиро. Прийнято рішення сьогодні провести прес-конференцію, якраз освітити ряд питань, відповіді на які чекає від нас міська громада. В четвер у нас буде сесія 18-та Свердловської міської ради, і там виноситься ряд питань по структурі і штатам міської ради. Звільнився Туманов Вадим Павлович, і після того, як ми переглянули певні папери структури підрозділів виконавчого комітету, ми побачили, що багато підрозділів вимагають певної коректировки, тому що згідно закону про місцеве самоврядування вони не відповідають положенням. А саме, в нас багато підрозділів на сьогодні є в структурі виконавчого комітету Свердловської міської ради. Згідно закону, ці підрозділи мусять бути в структурі міської ради. І ми зараз пакетом виносимо проєкт рішення про зміну всіх структурних підрозділів. В цьому пакеті також ми подаємо об'єднання управління освіти, молоді і спорту. Яке бачення цих процесів? І чому ми це робимо? З 11-го року проводяться перевірки управління освіти, є певні рішення, я зараз буду показувати на камеру. От 22 березня 2011 року було рішення Світловодської міської ради, 10-та сесія 6-го скликання, про стан харчування в дошкільних та шкільних закладах освіти. Оце це рішення, яке було прийнято 22 березня 2011 року. Я зачитаю це рішення. Беручи до уваги інформацію комісії про проведення перевірки відповідно до розпорядження міського голови від 28.02.11 року номер 34 про створення комісії щодо перевірки стану харчування в дошкільних та шкільних закладах освіти, міська рада вирішила. Перше. Матеріали роботи комісії щодо організації харчування в дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах міста направити до правоохоронних органів для визначення правомірності дій посадових осіб управління освіти. Зобов'язати начальника управління освіти Френкеля розірвати угоди з ФОП-головко на постачання продуктів харчування для дитячих дошкільних закладів та проводити закупівлю продуктів харчування у виробників та установи, що пропонують найнижчі ціни. Заслуховувати щоквартально на виконкомі управління освіти контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури та молоді і туризму, спорту і духовності. Це рішення сесії 11-го року. Значить, в 13-му році була проведена перевірка харчування в закладах освіти, дошкільних та шкільних. Теж купа порушень. Мільйони гривень втрачає міська громада. Було звернення депутатське про порушення в частині харчування управління освіти, і я був у відпустці, заступник Балюк підписала розпорядження про проведення перевірки. Комісія почала працювати, працювала, якщо не помиляюсь, 2 неділі, да? 7 робочих днів. А, неділю, 7 робочих днів, трохи більше неділі. Є певні вже напрацювання, є проміжний акт перевірки, там порушення на 747 тисяч. 767-440. 767, перепрошую. З цього приводу зараз порушена кримінальна справа і є вже ухвала слідчого судді Регеші про кримінальну справу. Вилучені документи. Документи знаходяться зараз в підрозділі нашого управління поліції, і там створюється комісія слідча, яка буде займатися цими документами. З цього приводу я звертався до Міністерства освіти, їздив в Київ до фінансової інспекції, їздив до першого заступника Хатії Деканаїдзе і просив допомоги. Тому що оті факти, які я зараз оприлюднив, це з 11 року у нас йдуть системні порушення в частині харчування дітей.
І там, на жаль, дуже великі суми. Зараз працюють депутатські комісії. Багато депутатів починають кампанію, щоб категорично не об'єднувати управління освіти, молоді і спорту. Післязавтра ми побачимо, як буде відбуватись голосування, які будуть мотиви, які будуть аргументи, щоб ми не йшли на ці кроки. От я особисто не бачу ні політичних, ні моральних, ні економічних, ні юридичних підстав, щоб цього кроку не зробити. От починаючи з 11 року, це ті документи, які зараз у нас є, є грубі порушення в частині харчування дітей нашого міста. Витрачаються дуже великі бюджетні кошти, крім того, батьки здають кошти на харчування дітей. Я не можу стверджувати, що ці кошти, ну вибачте, не розкрадаються. На депутатський запит Степанця надійшла відповідь від заступника управління освіти в частині майна управління освіти, яке є на балансі підрозділу. Оце от катер, його такий стан. Він напівзатоплений. Це майно нашої громади. І це відповідальність начальника управління освіти. Я хочу сказати, що стан справ в нашому місці дещо викликає в мене певний подив. З приводу розпоряджень про перевірку управління освіти, начальником управління освіти подавались позови до суду і розпорядження скасували за одну добу. І от мені дуже дивно, якщо проста людина звертається до суду, то їй треба багато часу, щоб пройти всі судові процедури і потім отримати певну відповідь на свої питання, певне рішення. Я збирав суддів, з ними спілкувався, кажу, ніяким чином я не можу вас не просити, тим більше не можу на вас тиснути. Але на сьогодні довіра громади міста Світловодська до суддівського корпусу 2%. Просив, почуйте мене, будь ласка. Від нас на сьогодні люди вимагають справедливості і справедливих рішень. Я розумію, що зараз ми будемо писати певні звернення, розпорядження, вони будуть скасовуватись в нашому суді. Я навіть розумію, що ми програємо апеляцію в Кіровограді, я не буду пояснювати чому. Але я запевняю, що ми підемо далі, виграємо вишку, потім Вищий адміністративний суд, і це буде підстава потім мені особисто звертатись до Вищої ради юстиції, до судової адміністрації Вищої і в Комітет Верховної Ради з правочинства і законності. Я за ці дні об'їздив дуже багато органів, вищих органів виконавчої влади, з багатьма спілкувався особами, показував документи, і люди, які мають певні повноваження, повірте, вони були і, м'яко кажучи, здивовані і обурені. І зараз є бачення, що приїде до нас з Києва, з управління фінансів, ревізор. Зараз прокуратура взялася за розслідування цієї справи. І дуже сподіваюся, що оцінка якраз тим порушенням, які є в підрозділі освіти, буде дана. Ну, юридична оцінка буде дана. Яка буде оцінка, це вже будуть визначатися певні правоохоронні органи. Я не хочу бути упередженим і давати зараз оцінку роботі управління освіти. Але оті звернення батьків, звернення колективів, які надходять до мене особисто, до депутатів, до секретаря міської ради, викликають у мене, м'яко кажучи, подив. Один з прикладів. Звернулася вчителька, яка зараз перебуває в декретній відпустці, до секретаря, і скаргує, що вона не може свою дитину влаштувати до садочка. І розповідає такий випадок. Каже, я звернулася в квітні до завідувачки, прийшла, вона каже, що рано писати заяву. Приходьте в травні. Прийшла в травні, їй кажуть, уже пізно, йдіть в управління освіти, домовляйтесь. Пішла туди і малюють певну цифру. Юрій Олександрович, скільки там вона програла? Я не бачу тої записки, вона намікнула, що... Ну, вона назвала цифру 300 баксів. Це те, що вона назвала. Ми разом з секретарем поїхали в той садочок. І дивні речі. 17 дітей в садочку і 27 працюючих. Ну скажіть, будь ласка, якась міська громада може собі дозволити отакі от структури і такі штати? На 27 дітей, на 17 дітей 27 працюючих. Ми втрутилися в цю ситуацію, зараз ця людина вже
звернулась ще раз до завідуючої, знайшли місце, дитина влаштована в садочок. Але я бачу, що в такій ситуації, коли міський голова і секретар будуть вирішувати такі питання, ну повірте, від нас міська громада чекає інших рішень. Нова влада прийшла і працює вже 9 місяців. І повірте, все, що ми робимо для того, щоб в міській громаді ставало краще. Дуже багатьом депутатам, я не буду сьогодні називати жодне прізвище, не подобається, що в місті почало щось відбуватися. От ми провели вже певні ремонти міських доріг. Навіть я звернувся до підрядної організації, попросив зробити роботи наперед. І от зараз лякають підрядну організацію, виконавці робіт, лякають певні структури виконкому, що людина не отримає кошти. Ну, коли робити дороги, як не влітку? Коли гарна погода, чекати, поки прийде грудень місяць, як завжди відбувалося. Я зараз надам слово Ірині Володимирівні Щербині, вона якраз працювала в цій комісії, конкретно по перевірці управління освіти. І там, ну вона зараз все розкаже, але я розумію, що там був шалений тиск і опір, щоб ми туди заходили з перевіркою. Прошу, Ірина Володимирівна. Доброго дня, преса, доброго дня, громада. Так, дійсно, було розпорядження про перевірку. Вона була розпочата вчасно, але працювати ми змогли тільки 7 робочих днів, тому що потім ми попросили про продовження перевірки, в якій нам було відмовлено. Відмовлено письмово, ми приходили комісійно, складали акт про те, що нас не допускали. Тобто працювати нам надалі не дали можливості. Потім ви знаєте, що ці розпорядження по суду були скасовані. На даний час ми не можемо працювати в подальшому, перевіряти управління освіти, тому що документи вилучені і знаходяться в поліції для перевірки вже правоохоронних органів. Але за цей час, за 7 робочих днів, ми змогли і засвідчити, що дійсно 767 440 було неефективно і не за цільовим призначенням використано. А саме 601 300 – це стимулюючі надбавки та премії. І наголошую, що це стимулюючі надбавки і премії централізованій бухгалтерії та метод кабінету. Тобто працівники, вихователі, вчителі, нянечки, ніхто, директори садочків, шкіл не отримували, а тільки централізована бухгалтерія та метод кабінет. І 166 410 – це ті кошти, які були неефективно використані за рахунок підвищених цін на закупівлю продуктів харчування. Це те, що ми по перевірці таке саме перше. Питань, проблем було знайдено дуже багато. Були проблеми по доставці хліба, який має там термін зберігання добу, дві доби, його завозили раз в місяць. По списанню цього хліба, по незбалансованому харчуванню наших діток. Тому ми в нашій довідці всі ці питання освітлили і подали її на розгляд пресі, на розгляд міському голові. І будемо чекати в подальшому, тому що ми не плануємо зупинятися і хочемо перевірити наші заклади освіти до кінця, так як використовуються кошти міського бюджету, і ми маємо право, і ви, громада, знати, як використовуються ці кошти. Також ми були 14 липня на нараді у начальника обласного управління Табаранського Володимира Петровича. Там питання були різні, саме основне це ми звітували по роботі за перше півріччя та висвітлювали свої плани по роботі на друге півріччя по освіті. І одне із пропозицій, це таких наполеглива була пропозиція від керівника про об'єднання управління освіти, молоді і спорту. В області працюють так уже давно, тобто там у них управління освіти, науки, молоді та спорту. Ми виїжджали командою, навчалися в Олександрії, там теж з 11-го року об'єднані в одне управління молоді і спорту, освіти, молоді і спорту. Тому ми взяли в них досвід, вирішили ми, що він ефективний. Ми прорахували економічний ефект. І за рахунок об'єднання двох управлінь, тобто освіти, молоді і спорту,
економічний ефект складає 521 875 566 копійок. Тобто ми прорахували все до копійочки. Також у нас є в штаті 23 одиниці, це централізована бухгалтерія, 12 штатних одиниць ми залишаємо в об'єднаному управлінні, а 10 штатних одиниць бухгалтерів перейдуть до централізованої бухгалтерії, перейдуть до шкіл, тому що школи ми плануємо, рішення виконкому подамо, перевести на самостійне життя. Це теж досвід в Олександрії є, він позитивний, нам показали ефект. Ніхто не постраждав від цього об'єднання, тому що сьогодні дійсно і на всіх депутатських комісіях було так, розумієте, нас закликають не ламати, не скорочувати. Я хочу вас запевнити, скорочень ніяких не буде. Ні один працівник не постраждає в рахунок об'єднання, ні дітки не постраждають. Тобто ми об'єднаємося і матимемо економічний ефект. І ще по наповненості на зустрічі з начальником управління освіти, знаєте, прозвучала така фраза, що нам треба розвантажити садочки, тому що у нас виходить відсоток навантаження в дитячих садочках 101,8. Але реально ми бачимо, коли виїжджали, що садочки у нас не заповнені. А по звітній документації нам ще садочки треба розвантажити. Дякую, буду чекати на ваші запитання. Які наміри в частині реформування управління освіти? От моє бачення особисте, я вивчаю це питання. І багато міст України перейшли на модель слідуючу. Директора є юридичні особи, і вони ведуть самостійну господарську роботу. Вони організовують закупівлю харчів, вони організовують навчальний процес. А управління освіти, молоді, спорту проводить тільки методичну роботу по організації самого навчального процесу. От в такому випадку вчителі і директора піклуються про заповненість класів. І якщо класи заповнені хоча б на 90% дітьми, то тоді державної субвенції вистачає на все. Ми вже прораховували і ми спілкувалися з колегами і знаємо приклади, коли 90% наповненості школи достатньо, щоб отримувати гарну зарплату, гарну надбавку, щоб були кошти на командировки, щоб були кошти на комп'ютерні класи, на ремонт покрівлі, на якісне харчування. Це перший етап. Другий етап. Нам треба утеплювати наші школи і садочки обов'язково. Тому що дуже багато коштів міської громади, ті, що ми збираємо через податки, ми витрачаємо на опалення фактично повітря в місті Світловодську. Як приклад я наводив, коли в січні чи в грудні, коли були канікули? В січні. Були вимушені канікули, був карантин 21 день. Я просив начальника управління освіти, будь ласка, прикрутіть засувки, зекономте тепло. Так от січень 15-го року було витрачено коштів на 360 тисяч менше, ніж січень 16-го року. В 15-му році діти вчились повний місяць, а в 16-му 21 день діти були на канікулах. І мотив був один, у нас вчителі приходять в школу, їм буде холодно. Кажу, шановні, я куплю за особисті кошти в кожну вчительську якийсь обігрівач. От слідуючий крок ми будемо знаходити інвестора, знаходити засоби і утеплювати стіни, покрівлі, міняти вікна, щоб максимально зберігати кошти міської громади. Це в частині лікарень теж. Наступний крок – це і всі багатоповерхові будинки теж потребують термінового утеплення стін. Тому що ми бачимо, що тарифи піднімаються. І от сесійні голосування заборонити Парубію і Гройсману піднімати тарифи, вони не вирішують питання по суті. Тому що в світі йде процес інфляції, і ми не бачили ні разу, щоб щось подешевішало. Все стає з кожним роком дорожче. І якраз оці заходи дадуть суттєву економію коштів міської громади. Це ті кроки, які ми будемо проводити. Анна Андріївна, прошу вас. Дякую, Антон Андрійович. Доброго дня, шановні присутні і глядачі. У мене є декілька важливих питань, які би я хотіла донести до вашого відома. Перше, я би хотіла почати з приємної новини. Ми говорили вже не раз про те, що в нас є громадська організація «Зоозахист», які опікуються і займаються проблемою бродячих тварин.
Вони уклали договір вже тристоронній з управлінням житлово-комунального господарства та ветеринарною службою нашого міста і вже почали процес відлову і стерилізації собак. Тобто вже можна по місту побачити ще поки 6 собак, але вони вже є, вони бігають зеленими кліпсами. Тобто, перше, я рада з того, що цей процес, хоч і ще повільно, але він вже почався за останні багато років. І друге, я дуже хочу подякувати дівчатам і хлопцям-волонтерам цієї громадської організації, тому що вони вкладають в цю справу душу, дуже багато вільного часу, коштів, і вони наскільки енергійні, наскільки живуть цією метою що, і ідеєю, що вони змогли навколо себе згуртувати уже багато однодумців. Тож процес почався. Надалі на кожній конференції ми, звичайно ж, проговорюємо тему створення ОСББ і реформування. На сьогоднішній день, що стосується реформування нашого управління житловим фондом і роботи ЖЕКів, уже наше профільне міністерство Мінрегіонбуд надало нам всі необхідні нормативні акти і законодавчі для того, щоб ми могли вже об'являти конкурс, проводити і визначати в місті управителя або управителів, тобто щоб ми могли пройти весь той процес, який прописаний в 417 законі про особливості права здійснення співвласності. Що стосується ОСББ, вже вкотре хочу звернутися до мешканців. Будь ласка, якщо ви виходите з ініціативою створення ОСББ і берете на себе відповідальність за управління своїм будинком, будьте уважні, вивчайте закони, тому що, на жаль, на сьогоднішній день в нашому місті є прецедент, коли люди, чи то свідомо, чи то не знаючи закону, порушують дуже багато норм і реєструють ОСББ, скажу чесно, незаконним чином. І у нас є вже прецедент, коли житлово-експлуатаційна контора буде позиватися і скасовувати реєстрацію ОСББ, тому що просто порушення таке грубе норм, що так не може бути. На жаль, законодавство наше, воно не удосконалено наскільки, щоб ми могли захистити своїх мешканців. Тому прошу, будь ласка, вивчайте закон, приходьте з роз'ясненням, тому що якщо будинок буде списаний з балансу у нас, виконавчій владі буде важче вам допомогти. Ну, будь ласка, якщо ви щось не знаєте або не розумієте, краще зверніться за роз'ясненнями до того, як процес набере такого обороту вже безповоротнього. На сьогоднішній день ми почали проводити ремонт чаші фонтану, тому що оскільки вона протікала, кожного разу запускаючи фонтан на свята, ми несли великі втрати води. Для того, щоб наші гроші не втікали в землю, зараз відбувається процес ремонту фонтану. Дякую депутатам за те, що вони виділили нам на це кошти, тому що це буде таке спірне питання. І я думаю, що там десь близько 2 тижнів потрібно буде, щоб ці роботи завершити. І тоді ми зможемо запускати фонтан щовихідні, тому що наша чаша басейну буде заповнена, і ми будемо економити дуже багато коштів. Тобто у нас з'явиться місце, де вже люди на вихідних зможуть відпочивати, насолоджуватись таким прекрасним краєвидом. Також завдяки перегляду перевиконання бюджету по результатам першого півріччя у нас з'явилася змога і закладені кошти на те, щоб ми оновили сміттєві баки і деякі урни по місту. Тому що, якщо ви замічали, що інколи з майданчиків пропадають сміттєві баки, те, що можна було відремонтувати, забирав комбінат комунальних послуг і ремонтували, але більша частина вже просто не підлягає ніякому ремонту, тому що вони старі, проржавілі. Тому це питання також вже трошки почне в нас зрушувати з місця, і 50 баків ми зможемо поставити нових по місту. Це досить немало, тому що у нас ще 65 майданчиків сміттєвих взагалі. Тобто майже на кожному майданчику з'явиться один новий бак. Минулого тижня, вчора ми провели з Валентином Валентиновичем зустріч з підприємцями, які мають комерційні торгівельні точки в будинках від Героїв України 98 до Героїв України 106, тобто до ринку Світанок. Валентин Валентинович вже не раз проговорював, що ми маємо на меті зробити там тротуар і також привести цей куточок, оскільки він такий епіцентр торгівельний, вже до якогось більш кращого вигляду. Ми звернулися до підприємців з ініціативою, з ідеєю, щоб кожен біля своєї торгівельної точки зробив тротуарну плитку, але щоб це був один цілісний проєкт, щоб була однакова плитка. І якщо вони будуть робити всі гуртом, то це буде, зрозуміло ж, і швидше, і дешевше. І дуже тішить те, що підприємці відгукнулись, вони вже прийшли готові на розмову.
і погодились. Тобто ми вже опрацювали процес, вони там самі собі оберуть підрядника, самі вже будуть шукати спосіб, як збирати кошти. Тобто наша задача їх просто скоординувати. Але дуже радує їхня така висока громадянська позиція, що вони розуміють, що там їхні торгівельні точки, що це центр міста, і що дуже довго прийдеться чекати, поки ми зможемо дійти вже аж до таких оздоблювальних моментів, як там тротуарна плитка і так далі. Тому от це вже те, що називається прикладом публічно-приватного партнерства, коли влада і бізнес знаходять якось шляхи співпрацювати разом. Також нас чекає іще один важливий проєкт. Обласна рада виділяє нам 992 тисячі на ремонт і усунення аварійності будинку по вулиці Приморській, 24. Вже є нас гарантійний лист з обладміністрації про їхнє рішення. Є закладені кошти у нас в бюджеті як співфінансування. Вчора до нас приїздив підрядник. Досить потужні з Кіровограда. Вони робили абсолютно аналогічні будинки в Кіровограді. Тобто в них є вже великий досвід. І вони готові укладати договір таким чином, що вони несуть велику долю відповідальності за подальшу долю цього будинку. Тобто вони розуміють стан цього будинку, наскільки складний він по роботам. І вже ми провели зустріч, збори з мешканцями. Я думаю, що десь зараз у нас все в процесі так узгодження цих умов договору, щоб він був максимально цікавий і вигідний для громади, і максимально захищав мешканців, які живуть в цьому будинку. І я думаю, що десь після 15 серпня вже ми почнемо нарешті проводити роботи. Тобто також це є дуже важливий момент, тому що ви знаєте, що це вже питання тягнеться не один рік. Всі мешканці, які проїжджають повз бульвар Молодіжний, бачать, що там прибране звідти майже все. У нас є ще там один об'єкт, невеличкий залишок від магазину, але вже сьогодні у нас була телефонна розмова з власником. Я думаю, що це питання ще кількох днів. Бульвар Молодіжний повністю очищений від мафів. Головному архітектору міста поставлено завдання розробити новий проєкт, тому що той проєкт, який був зроблений, на ньому вказано створення 12, знову ж таки, кіосків. Але смисл було зносити ці для того, щоб ставити нові. Ми вважаємо, що якщо це місце буде приведене до нормального цивілізованого вигляду, то нічого не заважає підприємцям, які забажають здійснювати там виїзну торгівлю. Будь-то там товари для дітей, чи солодощі якісь. Тобто в тому немає нічого такого страшного. І як я вже казала вам на попередній прес-конференції, що власник кафе-фестиваль погодився за власні кошти зробити навпроти себе на бульварі Молодіжному фонтан, оскільки в нього є надлишок електроенергії, гарячої води, тому що, якщо ви помічали, у нього на даху стоять водонагрівні панелі і сонячні панелі. Тобто він абсолютно енергетично незалежний. І він погодився також зробити свій вклад цей проєкт і влаштувати там фонтан, який буде теплими струями води бити з-під землі. Він сам розробляє проєкт, запросив архітектора. Тобто також приклад того, як наші підприємці можуть долучатись до благоустрою міста. І наостанок я залишила два таких важливих питання. Я думаю, що ще, можливо, Олена Вікторовна продовжить цю тему. На сьогоднішній день дуже актуальна тема децентралізації. Президент, прем'єр-міністр багато цим працюють, вимагають від нас виконання цього закону. І оскільки ми також зацікавлені, як і кожна громада, в тому, щоб процес відбувся нормальний, об'єктивний, адекватний, ми приймаємо участь, долучились до всеукраїнського децентралізаційного марафону. Рішення про проведення цього марафону було прийнято на з'їзді міських голів, на Асоціації міст України, яку очолює Віталій Кличко. І ось там був підписаний меморандум про початок цього марафону. У нас подія цього марафону відбудеться 11 серпня. До нас завітає заступник голови обладміністрації Мельто Олександр Анатолійович, представники Асоціації міст України і також експерти з фінансів, з гуманітарних питань і саме з питань децентралізації. Перша у нас буде проведена нарада у міського голови, де ми проговоримо таку стратегію і прорахуємо економічно. І потім в другій половині дня у нас будуть проведені громадські слухання в Палаці культури. І ми запрошуємо на ці громадські слухання, звичайно ж, і мешканців району в першу чергу, тому що їх думка найважливіша.
і активістів наших, всіх депутатів, ЗМІ, тому, будь ласка, долучайтесь. 11 серпня дата буде повідомлена, верніше, час буде повідомлений вже пізніше, коли ми кінцево всі організаційні питання узгодимо. Також Асоціація міст України хоче провести в нас виїзне своє засідання. Я думаю, що в вересні ми будемо приймати мерів усіх міст Кіровоградщини, і також буде у нас такий цікавий захід. Я дуже сподіваюся, що Світловодськ все ж таки вийде із такого інформаційного вакууму, і ми також станемо цікаві для інших міст, для інших областей, і до нас почнуть приїздити люди. І наостанок, на виконком, який відбудеться у нас в п'ятницю 29 липня, ми готуємо коригування тарифів на послуги житлово-експлуатаційних контор, тобто на послуги з утримання обслуговування будинків і прибудинкових територій. Це ні в якому разі не зміна тарифу, ми проводимо лише коригування на ціну електроенергії. Тому що якщо взяти тарифи сьогоднішні, які діють, мешканці в них платять 24 копійки за кіловат електроенергії, яка витрачається на обслуговування місць загального користування. На сьогоднішній день ціна на електроенергію, як ви знаєте, вже 99 копійок, і з 1 вересня вона буде майже гривна 27, здається. Тобто це більш ніж в 5 разів. Тому ми проводимо коригування на електроенергію, тарифи незначно, але піднімуться, я думаю, десь відсотки на 20-25. І в нас буде іще одне рішення, що стосується будинків багатоповерхових, в яких є ліфти. За клопотанням Олександрії Ліфт і також наших ЖЕКів і обслуговуючих організацій, ми зобов'язуємо Олександрію Ліфт укладати прямі договори з мешканцями. Тобто цифра це буде в тарифі їхня, оскільки вони мають отримувати відшкодування пільг і субсидій, але вони проводитимуть роботу вже з 1 серпня з мешканцями, де їм буде поставлена задача заключити договори з мешканцями, роздати їм книжки і працювати, що стосується повного технічного обслуговування ліфтів і диспетчеризації напряму з мешканцями. І їм так буде простіше стягувати кошти з мешканців, і це не так легше ЖЕКам, тому що ви знаєте, що оплата за комунальні послуги сьогодні досить низька, і незалежно від того, чи заплатили мешканці обслуговуючі організації чи ні, а вони мають Олександрій Ліфт заплатити 100%. Тому ми думаємо, що так буде справедливо, тим більше, що клопотання про це подали обидві сторони. І такі зміни нас чекають з 1 серпня в оплаті житлово-комунальних послуг по обслуговуванню прибудинкових територій і багатоповерхових будинків. У мене все. Чекаю ваших запитань в кінці прес-конференції. Дякую. Єлена Вікторовна, прошу вас. Також доброго дня всім присутнім, і доброго дня телеглядачам. Задача нашої команди, звичайно, не тільки те, що ми сьогодні робимо благоустрій, але для цього благоустрою це, звичайно, потрібні кошти, які на сьогоднішній день задача номер один – це збільшити кошти, які надходять з різних видів податків до нашого бюджету. Чим буде більше коштів, тим більше ми можемо зробити для нашого міста. На сьогоднішній день, ви знаєте, що кожного тижня ми проводимо нараду по збору наших податків, де проводимо і аналіз наших податків, і викликаємо тих, хто, на жаль, на сьогоднішній день порушує чинне законодавство в цьому плані. Робота проводиться дуже активно, бо перед тим, як вислухати того, хто приходить, або, на жаль, і не приходить, тому що на сьогоднішній день, ви знаєте, все це освітлюється завдяки вам, тобто пресі. І не всі мають таке бажання прийти і себе показати як нерадивого того, хто сплачує податки, нерадиво сплачує податки. Але ж все ж таки ми проводимо рейди, де під час цих рейдів саме найбільше порушення, на яке ми звертаємо особливо на сьогоднішній день увагу, тому що поставлено міським головою питання збільшити надходження з цих податків. Перше – це у нас акцизний збір, і друге – це податок з доходів фізичних осіб. Акцизний збір – це, на жаль, сьогодні, знову ж таки, і це майже одні й ті ж самі на сьогоднішній день підприємці, які торгуючи спиртними напоями, не мають касових апаратів, сплачують, тобто продають їх без ліцензій. Я хочу сказати нашим мешканцям міста подякувати, тому що дійсно на сьогоднішній день вже лунають до нас дзвінки, куди можна поїхати, переглянуть, перевірить. І ми реагуємо на це, хочу вам сказати,
зразу виїжджаємо на такі точки, складаємо акт про порушення і передаємо його до правоохоронних органів. На жаль, дійсно, на нашому місцевому рівні ми не можемо застосувати фінансових санкцій, притягнути до відповідальності, але викликати, послухати і скласти акт, і відправити цей акт там, де вже до нього будуть, до такої особи будуть здійснені відповідні заходи, це на сьогоднішній день ми можемо. Ви знаєте, і ми бачили вже і в Фейсбуці, от, особисто бачила, є в нас ще така акція «Таємний покупець». От, на останній комісії по сплаті податків ми також про це наголошували. І я хочу сказати, що це не наша група виїжджає і перевіряє. Тому хочу подякувати і за таку активну роботу також, хто нам допомагає здійснювати в цьому плані контроль за відповідними такими нерадивими платниками. Я хочу сказати, що дійсно те, що ми кожну копійку збираємо, збільшуємо, намагаємося збільшувати бюджет. Працюємо ми, з керівниками підприємств, у яких заробітна плата менше мінімального рівня, або дорівнює, тобто є в нас відповідне доручення голови облдержадміністрації, де ми активно працюємо в цьому плані. Дані нам надає пенсійний фонд, дані нам надає фіскальна служба. Працюємо ми з цієї категорії, і коли нам присилають дійсно списки підприємств з керівниками і адресами, і коли заробітна плата такого керівника становить 30, 80 гривень, 120, виникає питання, так? Як можна? Значить, звідти виникає слідуче питання – легалізація заробітної плати. Тобто ми намагаємося трошки десь так, або їм трошки надурити, піддурити, зробити. Вроді все в рамках закону, є наказ по підприємству, все, але ж ми розуміємо, що за 30 гривень, вибачте, не проживеш ніяк. Це навіть даже смішно стає. От. І коли керівник підприємства дає пояснення, так у мене ж там наказ, 25 ставки, так і зрозуміло, що це нелегальна заробітна плата. В цьому плані також ми працюємо, перевіряємо такі підприємства, перевіряємо перевіряємо, розуміємо, що перевірки ми здійснювати не можемо. Але робити такі виїзні засідання. Зараз дуже активно працює у нас така теж наша група, де ми робимо флешмоб, ми за легальну заробітну плату, де надаємо роз'яснення, тобто збираємо людей, збираємо керівництво, де люди під час таких заходів, вони можуть задавати питання, які цікавлять, тому що за нелегальну заробітну плату дуже великі фінансові санкції. Багато я хочу сказати, що дехто так не знав про це, хто знав, то змовчив. Тобто простий робітник про це не знає, що він може пожалуватися на свого керівника і таким чином отримувати і легальну заробітну плату. Тому що легальна заробітна плата – це не тільки те, що приходить в наш міський бюджет, але це ще соціальна захищеність на сьогоднішній день людей. Це і лікарняні, це і пенсія майбутня, це і соціальні виплати. Тому робота в нас в цьому плані дуже активно проводиться. Я хочу сказати по бульвару Молодіжному, те, що Анна Андріївна сьогодні розпочала. І хочу сказати, що це велика робота не тільки виконавчого комітету, а ще й з допомогою наших депутатів. Хочу навіть подякувати нашого депутата Шаповала Анатолія Олексійовича, де він, дійсно допоміг і вирішенню цього питання, тому що ті мафи, які ми, прибирали, да, може ми їх трошки довго прибирали, але самі підприємці на сьогоднішній день, ті, які там були, вони навіть якісь мірі допомогли, тобто навіть свої мафи поприбирали самі. І були в нас телефонні дзвінки, навіть коли ми там були під час того, як зносили, прибиралися вони, люди нам дійсно дякували за те, що немає вже тих, за слово, наливайок, які були, і того, ласково сказати, сміття, яке там на сьогоднішній день, слава Богу, вже немає. Ми ще так трошки доприбираємо його, доведемо до ладу, де дійсно в нас буде ще одне місце відпочинку для мешканців нашого міста. Що стосується децентралізації, робота в цьому плані у нас проводиться, є робоча група, де ми робили
Якщо коротко, то розпочнемо з того, що у нас є рішення сесії, в якому запропоновано зробити одну єдину громаду із Світловодську, з центром в місті Світловодськ. Депутати підтримали і виконавчий комітет розпочав в цьому плані роботу. Створилася робоча група, де ми виїжджали в населені пункти, надавали роз'яснення, надавали свої пропозиції, були відповіді, були запитання. На сьогоднішній день у нас по-дорожньому до нас є рішення Подорожанської селищної ради про те, що виконавчого комітету, вибачте, депутатського корпусу їхнього, про те, що вони нам надали свою згоду про об'єднання і про створення комісії, яка буде працювати. Але в той же час в них є ще інше рішення про створення, значить, громади Андрусовка і Подорожнє із центром в Андрусівці. Тобто, така трошки двояка ситуація. Але в той же час все рівно в нас є пропозиція, над якою ми будемо працювати. І, звичайно, підключимося в той марафон, який є. Це дуже для нас суттєво, для нашої громади, тому що на сьогоднішній день розвиток, стабільність наша і, звичайно, покращення фінансового положення для нас це дуже важливо, тому що буде збільшення коштів, і на сьогоднішній день воно дійсно є. І хочеться, щоб воно пішло в ті напрямки, де дійсно буде розвиток громади. Тому і на сьогоднішній день рішення про об'єднання, дуже хочу сказати, що 500 тисяч для нас це великі кошти на сьогоднішній день, де ми можемо залучити в ті напрямки роботи, так, де дійсно буде поліпшення. Тому на сьогодні всі ми працюємо над цим питанням. Так що, будь ласка, є запитання, задавайте, будь ласка, будемо давати відповіді. Ярослав Іванович, прошу вас. Доброго дня всім присутнім. Доброго дня, хто нас дивиться, чи буде дивитися. Сьогоднішня прес-конференція – це черговий яскравий приклад побудови громадянського суспільства. Оскільки і громада, і активісти слідкують за діяльністю влади і за намірами, які ми хочемо реалізувати. Хочу декілька зупинитись на причинах і просто подумати разом з вами причинах того, що не завжди деякі моменти ініціативи вдається втілити в життя або з якимось відтермінуванням, виходить. От поговорили ми одні з актуальніших питань про економію бюджетних коштів по управлінню освіти і молоді, спорту. І побачили на деяких комісіях такі, знаєте, незрозумілі аргументація депутатів, навіть аргументів немає. А просто за те, що а вдруг буде плохо. Якщо нічого не робити, то може плохо буде і залишиться так, як є. Але давайте подумаємо всі разом, чому так відбувається. Як тільки повіяло вітром десь Києва про якісь перевибори, а ви знаєте, що в нашій депутатський корпус формується з 9 фракцій, то ми побачили, як активізувалися політичні діячі і, звичайно, фракції, які прийшли з цими прапорами. І не завжди, звичайно, бачимо конструктив і бажання робити доброго. Але виходить, видно, краще на критиці або на якийсь там пошук якихось начебто недоліків проводити свою політичну кампанію. Я не можу засуджувати, тому що я обраний депутатами суді як представницький орган. І скажу ще знову, що кожен з депутатів моральний і нормальний. Але чомусь це такий закон, який зараз про вибори, зобов'язує депутата дійсно бути якимось подневольним цій політичній силі. Навіть і я інколи сам собі не належу, і коли мене хитає аргументів переконати свою фракцію про доцільність того чи іншого рішення, мушу голосувати так, як постанова фракція. Тому що в мене є два голосування, які йдуть на борт громади, але вони йдуть в один фракцій. Третє позбавляє мене мандата, і я піду туди, звідки прийшов. Але це не основне. І дійсно, побудова громадянського суспільства. Як тільки ми відкриваємо там Фейсбук чи інші джерела, побачимо, що громадяни знаходять недоліки влади і критикуючи, і зразу ж вимагають від депутатів дії. От моментально знайшлося одне рішення про 4 плавзасоби нашого скюму, які десь понаходили на березі, зараз в кущах.
І мене мусять депутати реагувати на це. Я знайшов рішення про ці плавзасоби. Але це цікаво, в преамбулі посилання є на листи, на пропозиції, а в матеріалах, до речі, немає жодних додатків. Вони так хорошо позникали, ці додатки, чому такі рішення приймалися. Знаєте, навіть одне рішення славно звісне по Сиповську, називається 1371, на нього йде посилання. А я беру реєстр, а такого рішення в природі не існує. Ми тобі сказали, що такого рішення не існує. Тобто відбуваються такі страшні речі, про які ми навіть не здогадувалися. І от воно інколи тягнеться, не хочу ні на кого нарікати, а від і управління освіти тягнуться сліди, тому що немає аргументації, логіки, чому йде відчуження комунального майна. Ну і звичайно по будинкам, хочемо сказати, в якому приміщенні знаходиться наш суд, справедливий, гуманний. Це будинок нашого садочку, де згідно доповідної, начальник написав, що садочок не потрібен, він не використовується і ніколи перспективи не буде. І так воно потихеньку відходить до тих закладів, які зараз нас так судять. Ну і ще деякі моменти хотілося б сказати глядачам про те, що наміри виконавчої влади, яка сформована депутатським корпусом, залишається, от на мою думку, ну, такі наміри благородні, наміри ефективні і наміри навіть результативні. Про що я от йшов, да, і там у нас є скринька, подяки, відкриваємо, десь і почерені Володимир, подав листа. Да. От люди прямо вручають, дякують, і я не то, що сам собі комплімент даю. От такого раніше не було. А тепер, от, дійсно, якісь результати є, вони не сильно будуть видні сьогодні. Але от питання навіть реформування теплопостачання, енергозбереження. Подивилися ми в Фейсбуці Олександрівські школи, а там вже автономні опалення. А нам кажуть, а вдруг буде хуже. Та не може бути хуже. Я сьогодні взяв по половому будинку у нас побуті, по половому будинку стільки пішло газу на опалення половому будинку, рахували квадратуру, і це виходить більше, ніж удвічі дешевше, ніж ті послуги ми дивимося. У нас є електрообігрів, садочка номер 5, чайка на якогось електрообігрів. Але до сих пор ходить депутат, не може витримувати цифру, скільки ж електроенергії пішло на опалення цього садочка. А ми по площі могли б узнати, які нам палива, чи що нам робити для економії ресурсів. І дійсно, утеплення. І коли ми почнемо перший крок, якщо ми дамо самостійність закладам освіти і дошкільним закладам, у них керівників буде стимул економити і розпорядитися коштами. Ну, не може бути загально в якомусь петлі варитись, когось забирати, когось давати. От я просто називаю приклад. Да? Уряд зробив хороший стимул. Мешканці, які споживають там, до 2000 кубів газу, мають витрачати газ власного видобування за 3000 гривень за 1000 кубометрів. Нормально, простимулювали люди. Люди зробили, внесли корективи, утеплили будинок, а потім цю якось пільгу, як називають, забирають і округлили на все. Виходить, поламали ініціативу людям робити такі кроки. То ці кроки по об'єднанню наших управлінь, до речі, там іще один є перекос законодавства. Управління – це є управління Світловодської міської ради. А на сьогоднішній день половина управління – виконавчого комітету. Це зовсім протизаконно. Треба це приводити до відповідності, це треба робити. Я думаю, ніхто як інший, як ми, і це ми розпочали, цього ну, не робив до цього. Але кроки вроді не популярні в перший поклад, але радить економії бюджетних коштів. На сьогоднішній день міська рада витратила на управління освіти 1 017 000 гривень за 5 місяців. Це тільки з міського бюджету. Просто на ці заводи. А перевірити депутатам, як ці кошти розподілились, не можемо. І зараз депутати просили нашу поліцію порушити кримінальну справу по 351 статті Кримінального кодексу перешкоджання депутатської діяльності. Тому що депутат не може поконтролювати, куди кошти пішли і як вони витрачаються, кошти нашої територіальної громади. А це можна було ці кошти купити такі підручники, і підсилити харчування, і більш якісне зробити, і дійсно вдосконалювати і утеплення, енергозбереження. То скільки ці кроки будуть все-таки пройдені, а я запрошую на сесію 28 числа о 10 годині мешканців. Мешканцям міста вистачає, вони інколи активні і просять слова, і майже немає обмежень для надання слова. І ми покажемо нашій громаді, дійсно, які політичні прапори, чи які там сили, вони хочуть просто розвитку цього міста тимчасово. Це буде видно і явно. І тоді вже будуть люди висновки робити. Як далі? Якщо їх буде запитання, ви тоді задасте, я попробую.
Перед тим, як почати відповіді на запитання, я хочу ще звернутися до вас, представники 4-ї гілки влади. Якраз ваша робота, ваша позиція суспільна є дуже важливою. Ви формуєте громадянське суспільство. Від вашої подачі матеріалу, від формування громадської думки, залежить майбутнє ваших і наших дітей, і наших, і ваших онуків. Я дуже сподіваюся, що нам разом вдасться побудувати заможну, багату, незалежну країну України. Часом ваша робота є небезпечна. Я був якраз в середу, коли взірвали Павла Шеремета. Через 20 хвилин я був на тій площі, якраз машина горіла, та площа була очіплена, і там йшли певні рятувальні роботи, тушили машину, вже приїхала вибухова лабораторія, і там були певні наслідки. Я дуже прошу всіх вас мати громадянську позицію, подавати матеріал чесно, відверто, неупереджено. От міська влада зараз працює відкрито. За рахунок коштів міського голови куплена камера, яка працює на сесії і показує сесійне засідання в режимі онлайн. Ми показуємо роботу всіх комісій, щоб міська громада бачила, як позицію свою громадську висловлюють депутати. Які рішення вони проговорюють, яка мотивація прийняття цих рішень. І мало того, ми в регламенті прописали і прийняли, проголосували, що ми проводимо поіменне голосування. І міська громада мусить бачити і чути, за кого голосує Іванов, за кого Петров, за кого Сидоров, за які рішення. І потім, ідучи на наступні вибори, я дуже сподіваюся, що, як написано в Біблії, судіть їх по ділам їх. Міська громада буде судити вже своїх представників, тих, хто будуть мати намір йти в владу, вже по їхнім реальним справам, а не просто по лозунам і тим меседжам, які вони подають через певні засоби масової інформації. Тому що, на жаль, наше суспільство на сьогодні ще не є сформованим. І десь на 80% цю думку під час виборчої кампанії формує телевізор. От ми знаємо, що депутати з'являються на виборчих округах, я не про місцеві вибори, а про депутатів Верховної Ради чи обласні депутати там вищого рангу. За 3 місяці вдається сформувати громадську думку, там провести певні роботи і все. Я хочу зараз намалювати певні цифри, щоб ви зрозуміли, про що ми балакаємо в частині зменшення навантаження на міський бюджет. $1500 – це ціна НКРЕ за 1 гігакалорію. Ми домовились з інвестором, якраз виграв тендер наш світловодський інвестор, який будує зараз на спорткомплексі котельню для обігріву спорткомплексу, підігріву води в басейні за 820 гривень. Майже вдвічі дешевше місто обійдеться опалення нашим світловодським інвесторам, він за свої кошти будує котельню і потім буде продавати нам тепло. Замість 1523 гривні ми будемо платити 820 гривень. Якщо ми проведемо утеплення спорткомплексу, утеплення чаші басейну, повірте, що фізично ми будемо в рази менше витрачати вже тоді калорій на опалення спорткомплексу, підігрів води. Оце якраз той шлях, який пройшла Олександрійська міська рада на чолі з Цапюком, і тут мене підкало, що постав Цапюку пам'ятник. Та я не буду ставити йому пам'ятник, але я буду вивчати його досвід позитивний. Тому що те, що він зробив в Олександрії, це якраз на користь міської громади. Оті дороги, оті парки, оті клумби, оті сквери. Мені дуже приємно, коли надходять листи з певними подяками. Я зараз надам слово Ірині Володимирівні, а потім ми поспілкуємося і постараємося відповісти на ваше запитання. Так, дійсно, прийшов лист Світловодській міській раді. Буду зачитувати, тому як написали, так і зачитаю. Міському голові В. Казарчуку від жительки-пенсіонерки Краміної ВВ, вулиця Матросова, 50. Дуже вдячна вашій праці на посаді голови Ради міста Світловодська. Бажаю вам також любити наше місто і людей. Дякуємо всім працівникам всіх уровнів міської ради, всіх кабінетів. Дякуємо за вічливе ставлення, за професіоналізм ваших підчинених людей.
Дякую я, дякують вам люди, успіхів, здоров'я вам, сімейного щастя. Як буде сім'я, буде і місто, яке ми любимо. Дякую від щирого серця. На жаль, ім'я немає. В. Васильівна Краніна. Пробачте. Може, не будете таке читати, то пробачте, вам не до цього. Роботи багато, і вона ведеться. Дякую. Тому В. Васильівна Краніна. Міський голова завжди читає листи, не тільки з похвалою, а там, де нас і критикують, і приймає до нас міри. Ми вам дуже вдячні за позитивні, за позитивну оцінку нашої роботи. Я ще декілька слів, потім перейдемо до запитань. Я часто проводжу зустрічі і прийом прямо на вулиці. От зупиняюсь, підходять люди, починаємо спілкуватися. Задають багато питань. Ну, я стараюсь знайти відповіді на всі запитання. Багато скарг, записую, телефони, звернення. У мене один меседж. Я кажу, що ви мене наняли на роботу, я буду віддавати всі сили для того, щоб зробити життя в нашому місті краще. Якщо ви мені скажете, шановні світловодці, що я щось роблю не так, я встану під відставку. І це дійсно, я кажу щиро. Я не цепляюся за цю посаду, всі сили, вміння, наполегливість я віддам для того, щоб ми почали міняти життя в нашому місті на краще. Не проводячи реформ, а тут мене ніхто не переконає в зворотньому, ми не зможемо жити краще. От ради наших дітей, наших онуків, давайте разом щось міняти. Без змін нічого не відбудеться. От, на жаль, сьогодні ми втричі енерозалежні, ніж країни бувшого соціалістичного табору, які вже провели на сьогодні реформи. Це та ж Словакія, Словаччина, це та ж Польща, країни Прибалтики, Румунія, Болгарія. От вони втричі менше витрачають на опалення своїх помешкань коштів. Це теж газу, ну, фактично гроші, тому що все вартує гроші. А зараз, будь ласка, прошу запитання. Прошу. У мене запитання до секретаря. Дивіться, я зрозумів, що ви теж прочитали про ті кораблі, так? Прочитав. Тобто вже можна знімати свій депутатський запит? Ні, справа в тому, що зробили іще один запит. Я знайшов тільки одне рішення, яке без додатків. Тут добре, тоді я залишаю. Чому? Тому що, ну, якщо вже, як кажуть, я, в принципі, людина з Путіна, сам не літав, іншим не давав. Але чомусь так пронесе. Вже якщо Вадим Іванович, відверто скажу, я вибачаюся, відверто скажу, мені вже телефонували деяким, коли побачили ці фото, телефонують і кажуть, ти вже доводь до кінця, давай вже до кінця ці, щоб ми розібралися. Бо дійсно я подивився, у нас дійсно з кадра була. Ну там стільки було засобів. Шановні журналісти, я був, я вже інформував, що я був заступник хаті Деканаїця. І от перша фраза, коли приїжджає високий кабінет, і кажу, я приїхав просити допомоги. А потім, коли починаємо вже спілкуватися, кажу, від мене вимагає міська громада, щоб я позивався до Міністерства внутрішніх справ поліції. І сума позову буде велика, 50 мільйонів. Кажу, якщо мені вдасться виграти хоча б 15 мільйонів, це буде дуже вчасно для міської громади. А підстав купа. Це 6 мільйонів кредиту по світлоспобуту, який зник фактично. Це пам'ятник Леніна. Леніна. Це корабель Адольф Гітлер. Це розібране приміщення заводу калькулятор і дуже багато ще втрат. Це колектор, який продали за 1 700 000, а фактично перепродали його за 80 мільйонів. Це втрати нашої міської громади. Заступник мене почув, почалась уже розмова серйозна і конструктивна. І це дійсно наміри, які ми будемо втілювати в життя. Ми зараз готуємо судовий позов. Ну, на жаль, сьогодні в нас така країна, правова в лапках, що пише міський голова заяви про злочин. Вони, на жаль, не розслідуються. Я зараз починаю вже зверху ініціювати ці питання. Потім, ну, вже в мене комунікація абсолютно конструктивні з обласною владою, з тим же управлінням поліції, тому що йде з Києва сигнал, що хлопці, ви не балуйтесь, тому що там наполегливий міський голова. І я ще раз звертаюся до судової гілки влади. Шановні, будь ласка, почуйте. Волання міської громади, не Козярчука. Козярчук самодостатній, вміє себе захистити. Але багато людей, які вимагають правових і справедливих рішень. Я хочу навести приклад один. На урядову гарячу лінію прийшло звернення від жінки учасника АТО. Вона була породілля і з неї вимагали хабар 1000 гривень. Отакий факт був зафіксований. Я пишу розпорядження головному лікарю провести розслідування службове і надати мені пояснення.
І потім їх виносив до аналізу з приводу того, що вимагали хабаря. Тому що факт не зафіксований, це все усний факт. А з приводу неякісно і не по закону проведеного розслідування службового. Виносимо хабаря. Догану. Я перепрошую. Виношу догану. Він звертається до суду. І суд скасовує ту догану. Десь о пів на сьомий вечора я зустрічаю, виходжу з міської ради, зустрічаю суддю. Я не буду називати зараз прізвище, хто. Кажу, а ми знайомі, кажу, шановний, на підставі яких юридичних законів ви прийняли таке рішення? І починається там от всяка несенітниця, що моя дочка народжувала, при чому тут народження твого онука до Гани головного лікаря? Отакі от ситуації. Я не буду розказувати, що і в області там є певні упереджені особи, є певні зв'язки. Я не буду називати прізвищ. Але я хочу просто поговорити, що я з командою будемо йти до Верховного суду, там адміністративного, господарського, до якого треба буде. І потім будемо вигравати позови там. Повірте, що я знайду засоби і юридичну підтримку серйозних адвокатів. А потім буде пакет документів і підстава звертатись до Вищої ради юстиції, до судової адміністрації і до Верховної ради комітету по законності і праву, і правочинству. А попереду атестація. Будь ласка, почуйте Світловодську міську громаду. Прошу запитати. Питання стосовно шкіл, ну це нове, що школи будуть на самофінансуванні. Автономні, да, автономні. Значить, мене цікавить, як буде оцей сам принцип, ви говорите, що директор буде розпоряджатися коштами і на премії, і на харчування, і на все. І вже люди будуть обирати, де краща школа. Який спосіб? Вони що на самофінансуванні будуть, чи на хозрасчеті, чи де в них будуть кошти, ті, з якими вони зможуть, скажімо так, змагатися? Ірина Володимирівна, я відповім, я почну, потім і продовжу. Дивіться. Ну що, що хочуть батьки, в принципі, да? Я собі задаю питання. От я як батько, що я хочу? Щоб моя дитина отримала якісну освіту, да? І отримуючи якісну освіту, отримала якісне харчування, перебування в школі, да, гарні були умови для навчального процесу, гарна матеріально-технічна база. Що це дає? От держава розрахувала таким чином, що якщо школа наповнена на 90%, то субвенції державних вистачає на все. На гарну зарплату вчителям, на гарну премію, на гарні надбавки, на командіровочні, коли вони їдуть навчатися, на опалення, на закупівлю приладів, комп'ютерних класів, на ремонти. Вистачає на все. І от дуже багато міст, ми вивчали цей досвід, міст України якраз працюють по такому принципу. І тоді директор, розуміючи ситуацію, він починає боротися за учнів. Він пропонує вищу якість освіти і таким чином залучає більшу кількість дітей в свій навчальний заклад. Починається... Садочки, ні, це тільки шкіл. Це починається здорова конкуренція. Надаючи більш якісні послуги навчання, маючи більш досвідчений колектив і кращу матеріально-технічну базу, тоді директор школи є більш успішний, більш самодостатній. І якість на виході навчання тоді краще. Прошу, тому, я, ну, я забрав розповідь. Державна субвенція розраховується на одного учня. Розумієте? Тобто будуть поділятися кошти між школами згідно учнів, кількість учнів. Оце той приклад, коли ми приїхали з секретарем і 17 дітей в садочку і 27 працюючих. Ну це, ну вибачте. 17 дітей, це одна група, 14 дітей. 17 дітей, 27 працюють. І 3 групи зрадили. Так це ви влітку приїхали. Та яка різниця? Почекайте, яка різниця? 27 працюючих і 17 дітей. Це ми застали. Я не хочу деталі розказувати. Також, розумієте, коли директор стане хазяїном в школі, він наведе порядок в своїх штатах. У нас є така школа, де, наприклад, називати не будемо. Не будемо, так. Наприклад, 14 прибиральниць та 5 двірників. Це ж згідно штатного руху, це вакантні міста. Це не а він школі. Не в ні, не в одній. Ні. Така це в одній найбільше, школі. Розумієте? І коли директор стане хазяйнувати, в нього будуть свої кошти, то він вже собі такого дозволити не зможе. І тоді ми вже почнемо і утеплюватись, і гарно харчувати дітей, і будемо раціональні і реальні. А тоді ще доведеться контролювати з реальними. Ну а для цього у нас є управління, буде начальник управління освіти, молоді і спорту. Так, він буде контролювати. Для цього є заступник з гуманітарних питань. До речі, є питання з цієї теми. Валентин Володимирович сказав, що з останньої перевірки
управлінні освіти винесені порушення і, власне, порушені якісь кримінальні справи. Я вам дам, подивіться, будь ласка. Да. То ухвала про початок слідчих дій. То вже вся документація повністю опрацьована. Вилучена з управління освіти, і зараз вона на перевірці. Це вони вилучили документи? Дивіться, ми будемо робити все, щоб якість освіти наших дітей і перебування в навчальних закладах покращувались. От якраз наші наміри такі. І я на початку нашої прес-конференції казав, я не знаю, які будуть політичні, моральні, економічні чи фінансові мотиви депутатів, якщо вони не проголосують за це рішення. Ну, я не бачу тут абсолютно ніяких підстав. І те, що ми пропонуємо перше, ми пропонуємо, щоб зробити краще, а друге, щоб якраз виправити ті помилки, які були допущені, ну, не хочу казати, попередньою владою, просто ми не догледіли. Коли вже полізли в структуру керуючого справи, побачили, що багато там є порушень. В структурі і в штатах виконавчого комітету. По закону зараз воно не відповідає. У нас тільки два управління, соцзахисту і фінуправління. І фінуправління відповідають якраз закону про місцеве самоврядування. І ще хочу вас всіх запевнити, що у нас дуже розумні діти і гарні фахівці в освіті. Тому розумієте, зробимо ще їх хазяйновитими, і буде все у нас добре. Прошу запитання. Юрій Олександрович, ну ви зараз закликаєте про те, щоб депутати голосували, але з досвіду відвідування сесії я бачу, що депутати вперше бачать питання дуже часто, і дуже часто їм пояснюють якесь питання. І вони вивчають там, а потім їм два часа розказують, і тоді вони все одно голосують проти. Ну така практика є. Ви працюєте з депутатами по регламенту, по порядку, по, ну, щоб якийсь дякую, що сесії, вибачте, схоже на... Знаєте, я депутат третього скликання, мене ніхто не примушував працювати над регламентом, над своїм там досконаленням, ще чогось, там, чи я досяг, я не знаю, ну, щось три рази в мене брали. А заставити когось робити щось, ну, секретар міськради навіть не має повноважень. Але сьогодні хто хотів, сьогодні один депутат прийшов, Наріна Володимира бачила, перед комісією 45 хвилин він у мене допитувався по тим проєктам рішення, про всі моменти, які можуть бути, ну, непередбачення, або якісь застереження. Він знімав питання, які в нього виносилися, він знімав питання, тому що вони по мірі надходжі їх ставало менше. І сьогодні кажуть, і на комісії цей депутат, він себе настільки так порядочно і нормально, що тому що він хотів вивчити. А хто каже, а вдруг буде хуже? Ну, тому така може доля наступна буде в депутатському корпусі. І як там, а вдруг буде? Дути на холодне можна, але ж не постійно, треба щось робити, звичайно. Можливо, я щось не повністю відповів на ваше питання, але працювати знову ж над регламентом депутатської діяльності, над бажанням, над активністю, це вже саме є депутат. У нас є депутати, які практично 2-4 рази були на сесії. Так? Так відбувається. Хоча спочатку була активність, тепер менше. Ми бачили, коли якесь питання резонансне, тихенько, начебто хтось позвонив, виходять із зали, потім повертаються. Ну, такі моменти. Ще скажу більше, ми відвідували всі комісії, навіть на цій сесії, яка відбудеться. В четвер ми на всіх комісіях були. Розумієте, є такі депутати, які говорять, нам не зрозуміло питання. Ми підготувалися. Ми розробили, ну це я по своєму питанню по об'єднанню, розробили табличку, пояснення, графіки, все це депутатам надаємо. Питаємось пояснити, вони навіть слухати не хочуть, розумієте? І це не тому, що я говорю іншою мовою, ні. Тому що така у них позиція. Я хочу додати декілька слів. Як працює депутатський корпус? По регламенту ми проводимо сесію раз в місяць, готуємо питання, які надходять до порядку денного, потім формуємо порядок денний і починають працювати комісії. Всі наші комісії, наші депутатів Світловодської міської ради. І депутати, приходячи на комісії, вивчають питання всі, обговорюють їх, приймають колегіальне рішення, розглядаючи пропозиції. Потім вони виносяться на сесію, вже на сесії кожен депутат, сподіваюся, що приймає рішення в інтересах міської громади, тому що, ну, так мусить бути і по совісті, і по закону. Тому що носієм влади є народ. І обираючи собі депутатський корпус міського голови, ну, в нашому конкретному випадку світловодці делегують певні повноваження. Мені як міському голові і голові міської ради, і депутатам як представницькому органу влади.
І таким чином виконуються повноваження певні. А основним носієм є люди. І от в цьому проміжку між виборів ми вчиняємо дії від імені міської громади і в інтересах міської громади. І повірте, я буду робити все, щоб це відбувалось саме так. Тому що є вже пропозиції поміняти секретаря, підходять до секретаря, щоб підставити міського голову. Та я не тримаю за цю посаду, шановні. Але я буду робити все, щоб ситуація в нашому місті покращувалася. Я думаю, що люди в нас розумні, дадуть оцінку кожному з нас. Пройде час, і, як кажуть, що всі ми приходимо в цей світ голі, да, і всі підемо звідси, і всіх оцінить Господь Бог по нашим справам, що ми залишимо після себе. От хтось будує храми, хтось пиляє заводи, колектори. І люди про це знають. От вчора була зустріч, Анна Андріївна казала, дійсно, я отримав велике задоволення від того, наскільки було конструктивно і гарно розглянути питання, які ми виносили. З розумінням, і я розумію, і сподіваюся, що ми до осені, до грудня це точно закінчимо той проєкт. Які в нас є наміри? Зробити вулицю від ринку Світанок до Джинсовичка? От як приклад, яким має бути міст. Облаштувати вже в одному стилі тротуар, бордюри, прибрати ту територію. Це буде перша частина міста, от як воно мусить бути. Далі ви всі знаєте, що в нас якраз оцей от сквер від вулиці Приморської до нашого спорткомплексу виграв львівський студент другого курсу. Він подав найкращу пропозицію, і була комісія 11 чоловік, 10 проголосували за його проєкт. Якраз там вже поданий проєкт з європейським баченням розвитку нашого міста. Там і велодорожки, і зони відпочинку, і якраз облаштування цієї території. Я сподіваюся, що ми реалізуємо до кінця нашої каденції цей проєкт. І це буде гарніша частина нашого міста. Сподіваюся, що ми встигнемо ще в інших частинах міста гарно попрацювати. Дуже багатьом не подобається, що ми вже ремонтуємо покрівлю на цьому приміщенні. Але на моє глибоке переконання, сюди не прийде інвестор. В цю будівлю не принесуть ні копійки. В обдерту, зашарпану будівлю. І от що вдалося нашій команді, це переконати інвестора купити маслосиркомбінат. От 3 доби. Вибачте, я їх тут танцював, переконував, що приходьте, у вас будуть кращі умови, ніж в інших містах. Вам не будуть заважати. І от коли голосували за податок на землю, то я переконував депутатів, що не задавали мені інвестори, який тут коефіцієнт по податку на землю. Вони питали, будуть мене кошмари силові структури чи ні. Я викликав силовиків, познайомив з інвестором, і інвестор зараз запускає завод, і в нього є вже наміри будувати новий цех, абсолютно новий цех. З нуля. Цех мороженого. Це майже 400 робочих місць. Це податки в місцевий бюджет. Це відродження міської громади. І ми будемо йти в цьому напрямку. Я вже розказував, що сюди приїжджав турок і 2 азербайджанці. І є наміри будувати готель. Ну поки що наміри, сподіваюся, що потихеньку воно піде теж. Є певні закони розвитку міської громади, економічні, соціальні закони. І їх або виконують, і тоді громада йде вперед, нарощує свій потенціал економічний, соціальний, там, гуманітарний, або навпаки деградує. Ну що, на жаль, відбувалося останні 15 років. Є переговори з ректором Черновецького інституту, щоб зробити в нас тут відділення в місті Світловодську. Я сподіваюся, що і той проєкт ми почнемо реалізувати. І в нього бачення, що і поляків залучати, щоб поляки готували собі працівників, потім там на рік в Польщі вони відпрацьовували, а потім повертали сюди вже з тим досвідом і з тим менталітетом, от європейським. Тому що наші люди, коли їдуть туди, то повірте, в них дуже швидко міняється все. Він кидає недопалок уже в урну. Він не порушує правил дорожнього руху, не переходить на червоне світло, тому що там працюють штрафи. Але він повертається назад, повільніше йде процес назад, десь півроку. Але він потім повертається от сюди, в цю ситуацію, починає порушувати все. І от Юрій Олександрович був здивований, зараз ми перейдемо до запитань. Приїхав радник міського голови з Любліну. І те, що я розказував на початку, там грудень, січень про досвід польських міст, то ми почули від цього радника. І Юрій Олександрович був здивований, чи ми не зговорили з ним. Чи знайомі до цього не були, так?
А людина, от тими словами, що я якраз робив посили до громади Світловодська, до депутатів, якраз він розказував ті приклади. Що треба робити і куди рухатись, щоб почати покращувати життя на території Світловодська. І основний меседж, якщо ви самі не почнете щось робити, вам ніхто не допоможе. Якщо ви готові щось робити самі, тоді до вас прийдуть на допомогу. І нададуть вам гранти певні, певні кошти. І ви будете рухатись вперед. Прошу запитання, будь ласка. Ну, от знову таке про об'єднання. Зрозумієте, в моєму розумінні, що таке освіта? Це щось таке, ви знаєте, основоположне, ну, будемо сказати, що святе, да? Тут спорт. Ну, спорт – це як хобі. І тут, коли це все якось в одну кучу, ну, може вони поправити, що не в кучу, ну, таке враження, знаєте, як поєднати в одному вольєрі розумного орангутана, да, і недалекого страуса. Якщо можна, то розтуйте. Бо... Таке об'єднання обласне у нас. Так, у нас... в області у нас називається управління освіти, науки, молоді та спорту. І в області. Так, вже... да, да, да. І так само у нас в Олександрії управління освіти, молоді та спорту. Розумієте, буде в цьому управлінні начальник управління і два заступника. Заступник по освіті і заступник по молоді і спорту. І вони, тому... я перепрошую, вони будуть займатися тільки... освітнім процесом. Тільки освітою в школі. Тільки освітою. Тобто діти дурніше вони будуть? Ні, вони будуть ще здоровішими, спортивними будуть. Так. Да. І ще таке, знаєте, я б святе сказала, що ще святе у нас є і медицина, ще й здоровими. Так, ну і медицина. Ні, я це до об'єднання, це просто так вам, ну, про звірів якщо. Шановні журналісти, я дуже прошу мене почути. Будь ласка, ми формуємо громадянське суспільство. Від вашої позиції, від подачі матеріалу залежить дуже багато. Цей процес дуже важкий, дуже довгий. Якраз знову ж таки, от, те, що проговорив нам наш польський колега, він казав, що 15 років назад польський пан, який не платив податки, був самий козирний пан в Польщі. Зараз ті, хто не платять податки, там є ізгої суспільства. З ними просто їх не пускають до костьолу. З ними не спілкуються сусіди, там ментальність перевернулася. Він каже, найважче поміняти ментальність. Не привести нові технології, нове обладнання, а поміняти ментальність людей. От над цим якраз вам треба і працювати. Я сьогодні задав Шеремета «Земля йому пухом». Це людина була високоморальна, яка не боялась подавати свою позицію. І формувати. Він працював в Білорусі, ви знаєте ситуацію історії, да? Коли там влада його посадила, потім він звідти виїхав до Росії. Працював в Росії, створив там певні структури і певні підрозділи, потім приїхав на Україну. Теж у нього була досить гостра тут позиція, як у журналіста. Ну, на жаль, людина загинула. На жаль. Прошу запитання. Анна Андріївна, я стосовно СББ, скільки вже будинків перейшло, який процес, на якій стадії зараз? Із новостворених ОСББ в нас вже їх 14, це ті, що нові. Загалом 33 будинки, які в нас там від початку цього процесу і до сьогодні створені. Саме на сьогоднішній день активність мешканців впала, але я думаю, що це пов'язано більше з відпустками, там, з, ну, з сезоном, сезонна особливість. В області ми займаємо друге місце по створенню ОСББ. Перше – це Знам'янка, у них вже 80 будинків перейшло в ОСББ, але треба розуміти, що кількість багатоповерхових будинків у них на порядки менше. Тому люди цікавляться. Звичайно, це процес досить нелегкий, він новий для нас, новий для ініціаторів. І ми спільно, у нас є шишки, які ми набиваємо, так, і деякі питання, які в нас не врегульовані законодавцем, і ми спотикаємося. Це, але все ж таки це здоровий процес, і ми розуміємо, що все одно мешканці, які зараз відокремлюються в ОСББ, все одно прийдуть до нас в тій чи іншій формі. Наприклад, на сьогоднішній день керівник УКВП Дніпро Кіровоград заявив, що вони готові укладати, їхні структурні підрозділи в містах готові укладати договори вже з ОСББ, як з окремими юридичними особами, на проведення аварійних і ремонтних робіт. Тобто вже голова може укласти з нашим Дніпро-Кіровоград договір на те, що аварійна служба буде до них виїжджати за викликом, ну, зрозуміло, за певну оплату.
процес іде. Я рада, що все ж таки законодавець нас підтримує місцеву владу і допомагає нам певними актами. Я дуже рада, що вже нарешті затвердили вчора типовий договір на управління будинком. І цей типовий договір, який буде укладати виконавча влада вже з управителем, якого визначать на конкурсній основі, він наскільки відстоює інтереси мешканців, що тепер повністю зруйнується ця монополія ЖЕКів, яка на всій території України існувала. Знову ж таки, цей договір обмежується строком 1 рік всього лиш. І вже мешканці будуть через рік вирішувати, чи продовжуватимуть вони співпрацювати з цим управителем, чи ні. І це дуже важливо, тому що, знову ж таки, до цього, якщо мешканці навіть дуже хотіли розірвати договір з ЖЕКом, ну це було нереально. Абсолютно. Зараз вже управляюча компанія буде розуміти, що в неї лише рік на те, щоб показати результат, щоб показати якість, тому що другого шансу вже не буде. І я вважаю, що це саме та передумова, яка сформує якісний ринок управління житлом. Це приблизно так, як міському голові сьогодні розірвати контракт. Скажіть, як відбувається на сьогоднішній поки що. Говорили вже про те, які у нас тарифи, але коли люди створюють когось проблеми, вони приходять до нас, одразу з питанням, будь ласка, піднімайте тарифи по місту, тому що вони вже розуміють, як відповідальні особи, що за гривно 20 будинок отримувати неможливо. А я кажу, так, а як же ж ви вимагаєте тоді капітального ремонту? Ремонту будинку за цю гривну 20, при тому, що ЖЕК платить податки, ЖЕК платить індексацію. Це те, все те, чого ви позбавлені, і ви розумієте, що ви не можете так існувати. А то я все ж таки рада, що вже наші люди розуміють важливість цього кроку, і я дуже сподіваюся, що депутати також це зрозуміють і все ж таки нас підтримують. Прошу, Вадим. У мене є така інформація, що Олександрія збирається виходить із складу нашого Дніпро Кіровоград. Ви щось про це чули? Ні? Ми не збираємося. Ну, ми ще не знаємо. Я не чую, якщо чесно. Я можу, щас, на хвилинку. Я можу сказати, що Олександрія, одна з перших, мабуть, затвердила план стратегічного розвитку от серед малих і середніх міст України. Вона пройшла цю роботу. Робота, щас, на хвилинку. Робота дуже важлива, і там основний етап – це захист цього плану стратегічного розвитку. І цей план захищається в європейських структурах. Коли проходить цей етап, потім вже можна подавати на певні гранти там, по освітленню міста, це не розберігаючи певні технології, по утепленню багатоповерхових приміщень чи закладів комунального господарства. Це те, що дає от перший крок для використання досвіду європейських країн і європейських грошей. Це, я думаю, в цьому розрізі. Ми над цим працюємо. Чому? Тому що ну, на такий великий водоканал не дадуть багато грошей, а на Олександрівський. Я щодо дозволити, можу трошки розширити відповіді дати. Ну, зрозуміло, коли створилося це спільне комунальне підприємство обласне у цих містах, які споживають воду із Дніпра, це Знам'янка, Олександрія, Світловодський, Кіровоград. Ну, Світловодська громада, я наголошував тоді, постійно дотуватиме своїми різницями тарифа, ну, вона саме менше тариф даний, але він буде округлений. І буде дотувати міста інші. Але що сталося? Це було зрозуміло, коли одна спільна марина, 4 міста, і воно так називається, не покіла. Але остання сесія обласної ради прийняла унікальне, називаю, рішення, яке приєднало селище Смоліне, яке знаходиться 90 кілометрів від Кіровограда, до обласного підприємства, яке не пов'язано мережами. А там тариф був 28 гривень. І, звичайно, якщо воно приєднало, будемо ми ще більше дотувати своїми, це ж покладеться на всіх, воно ж буде округлятися. От. А якщо в разі ще захочуть тягнути 90 кілометрів мережу до Смоліна, то це взагалі будуть витрати. То, тому що це питання дійсно, воно, можливо, актуальне, нагальне, але коли... Можливо, через те така інформація буде. Так. Ну, у нас ще питання з Лоспобутом дуже... Я хотів декілька слів з приводу спецпобуту. На сьогодні моє бачення, бачення секретаря, помічників, що питання світлового спобуту є найважливіше. Тому що попереду опалювальний сезон, якщо ми не включимо подачу тепла в квартири нашого міста, то це буде просто надзвичайна ситуація. Ми працюємо над цим питанням. Повірте, там дуже багато було зловживань. Ми зараз їх потихеньку розмотуємо назад.
От зайшли в архів апарату ради, там дуже багато підроблених рішень. Ми зараз нічого не будемо поки оприлюднювати, але ми ці матеріали збираємо і зараз будемо поетапно, посудово скасовувати покроково назад. Дуже сподіваюся, що за певний час ми майно світлового побуту приведемо до майна в статусі майно Світловодської міської громади. На сьогодні воно є приватне, там певними кроками з комунальної вивели в приватне, і от покроками, ідучи назад, ми приведемо його, дуже сподіваюся, до стану комунального майна. Це перший крок. От була недавно в нас позачергова сесія за ініціативою депутатської групи. І питання стояло слідуюче. Заборонити Парубію і Гройсману, звернутися до Парубія і Гройсмана з забороною підвищення тарифів на опалення, на водопостачання, водовідведення і підвищення тарифів на електричну енергію. Мені довелося зробити перерву, тому що депутатські групи не визначились, хто ж таки візьме собі першість в ініціативі подання цього проєкту. Десь я зробив перерву на 10 хвилин. Процедура зайняла близько 40 хвилин. Після перерви я так з юмором запитав, хто вибрав право першої ночі? Це рішення, розумієте? Але юмор то юмором, а дуже прикро, що підняттям рук і голосуванням ми нічого не вирішили. Я навів приклад міста Стокгольма, де залучили нові технології і зараз місто опалюється побутовим сміттям. Я розповів депутатам, що до мене вже приїжджали українські інвестори, які розробили технології українські. І от це вже наступний крок. От перший крок – це ми переводимо зараз опалення спорткомплексу і басейну. А от наступний крок, після того, як ми проведемо певні юридичні процедури, то ми будемо займатися системою опалення міст. І сподіваюся, що, дивіться, от приклад. 1523 – це тариф НКРЕ за одну гігакалорію. А оце пропозиція нашого світловодського інвестора. Майже вдвічі нижче. Навіть такі, якщо котельні побудувати в нашому місті, то це наші мешканці буде майже вдвічі дешевше опалення їхніх квартир і помешкань. Це якраз той шлях, який ми мусимо пройти, якомога швидше. Якщо поміняти вікна і утеплити стіни будинків, то там втричі менше треба гігакалорій. Це значні суми і значні кошти. Це той шлях, який реально зменшить навантаження на сімейні бюджети. От не голосування заборонити Парубію і Гройсману піднімати тариф, а реальний шлях по зменшенню навантаження на систему опалення. Як приклад, я наводив от приклад позитивний Юрій Олександрович. Він живе в приватному помешканні, і він провів такі технічні засоби, що за цілий рік він витратив 1941 гривню. Я не помиляюся? Так, попереднє. Це на опалення, електроенергію, водопостачання, водовідведення. 1941 гривень. Це фантастичний показник. А от приклад Юласа і того підприємства, яке хоче побудувати басейн і фонтан, ну теж у нього надлишки електроенергії. Він поставив сонячні панелі і зараз стільки енергії, що він готовий поділитися з містом. Це ті передові технології, які ми мусимо і будемо налаштовувати в нашому місті. Прошу питання. Щодо утеплення будинків, ви торкнулися теми. Донедавна діяла програма відшкодування, державного відшкодування кредитів на утеплення будинків. Яка зараз інформація? Я чула, що призупинена дія з цієї програми. Вам відомо щось? Так. Да. Ну, нам також повідомили наші банки місцеві, що призупинено, але коли я телефонувала в Держенергоефективності, мені повідомили, що ні, насправді програма працює, але оскільки ця програма існує за рахунок європейських коштів, я так розумію, що в них виникла якась пауза саме в черговому бюджетуванні, саме надходженні коштів. Тому сказав, що це тимчасова пауза і до кінця року програма буде працювати. Питання в тому, чи буде закладено в бюджет на наступний рік. Це питання, тому вони рекомендують все ж таки держати руку на пульсі і користуватися цим. Але по даним наших банків, уже за оце півроку в місті Світловодську цією програмою скористалось майже 500 родин. Я можу додати. Ну, добре, так, управління вже проінформувало, коли буде відновлено цю програму. Добре, обов'язково.
Ми на сайті міського голови будемо вішати цю інформацію постійно, інформувати мешканців. Якщо ви дозволите, в мене є дві об'яви. Перше, це стосується автономного опалення. Ми отримали зараз роз'яснення Вищого адміністративного суду і також комісії з питань регуляторної політики, де нам роз'яснили, що, перше, скасований наш попередній порядок надання дозволів на відключення від мереж централізованого опалення, і друге, що зараз згідно рішень Нацкомісії і згідно всіх цих законодавчих актів, ми не маємо права надавати дозволи на відключення від мереж централізованого опалення. Все ж таки, робоча група, яка у нас працює з цього питання, рекомендують нове положення розробляти, але знову ж таки, ймовірність того, що воно буде скасовано в суді, дуже висока. Тому на сьогоднішній день нові дозволи ми призупинили розгляд заяв, але ми затверджуємо всі акти тим мешканцям, яким дозволи були надані в цьому році або раніше. Все одно. Тобто до 1 вересня, будь ласка, у кого є документи в роботі, звертайтесь, міжвідомча комісія працює, збирається за необхідністю і акти ми затверджуємо. І питання друге. Наше місто долучилось до інформаційної платформи «Розумне місто». Тому, будь ласка, я прошу вас, мешканців, реєструватися в цій платформі і не користуватися. В чому зручність? Це інтерактивна карта нашого міста. І будь-який мешканець, бачачи про якусь там подію. Ну, я говорю зараз про житлово-комунальне господарство. Наприклад, якщо людина просувається по місту і бачить, що там яма, каналізація, неважливо що. Вона ставить мітку на карті у себе на комп'ютері або на телефоні, що там повідомляє про це. І в цей же момент у мене, як зареєстрована посадовця, мені приходить повідомлення СМС, що на вулиці такі-то відбувається така-то подія. І я можу оперативно реагувати. Така сама СМС-ка приходить нашому міському голові, і він може через деякий час питати, що у нас відбувалось таке-то, чи ви усунули чи ні. Це стосується всіх всіх видів життєдіяльності нашого міста. Тому, будь ласка, реєструйтесь, користуйтесь. Багато міст вже живуть активно і обмінюються інформацією з цієї платформи. Я думаю, що раз ми вже живемо в 21-му сторіччі і вік нових технологій, є смисл це використовувати, тому що це оперативність, надійність, інтерактивність, і це є ефективно. Я добавлю декілька слів. Ця система заробляє гроші для міст. Ну, як приклад, таксі. Є диспетчерська служба, яка працює на певні екіпажі. От поступає замовлення на службу і зразу йде відрахування там гривна чи півтори гривні автомат. Підключені договори, підключена служба до цієї системи, загальної системи по місту. Це розумне місто. Всі процеси життєдіяльності міста будуть охоплені там, як кирпичиками маленькими і в одну цепочку всі технологічні процеси. Я можу добавити, ще два важливих буде питання, це по донорству по медицині, коли при надзвичайних ситуаціях, при травмах потрібен буде донор, будуть в цій програмі записані адреса, прізвища людей, група крові, резус-фактор, і лікар, який чергує, матиме можливість викликати цю людину і комусь спасти життя. І друга програма – це безкоштовні програмі. Ми її освоїмо за 3 тижні, будемо туди всі дані, і можемо, продумаємо, може ще які додати. Розумне місто, крапка ОГО. Я декілька слів про те, що нам потрібно дуже швидко рухатись вперед. От загибель трагічна Павла Шеремета. Наші посадовці запросили ФБР. Чому? Американці сьогодні мають технології, це супутникові спостереження за всією земною кулею. І я думаю, що дуже швидко визначиться, там є в архівах пам'яті автомобіль, який був зірваний, як він стоїть на стоянці, хто до нього підходив. Ну це як відеокамера от біля приміщення міської ради. Якраз маючи такі дані, служба ФБР надасть певну інформацію і думаю, що це цей злочин буде розслідувано. Я до чого привів цей приклад? Наскільки швидко світ іде вперед? От система GPS, якою зараз ми всі користуємося, да, система Гармін, от там автомобілісти, хто йде по гриби, була років ще 15 назад саме засекречена в світі. Коли пройшов певний термін, і американці відкрили вже для користування громадянського суспільства, вони пішли вперед, вони відкрили деякі частини цієї системи. А вся наша куля охоплена спутниками.
От ми зараз тут сидимо, я не знаю, може через стелю бачать, не бачать, але на вулиці бачать, що стоять машини, що ми десь йдемо. За нами спостерігають. Так і Google Maps, якщо ви заплатите кошти, ви можете бачити в реальному часі. Шановні журналісти, шановні колеги, я за те, що якщо ми хочемо бути успішні, ми повинні дуже швидко йти вперед і реагувати на ті виклики, які перед нами ставить світ. І от ми з командою будемо йти вперед. І я повторюю, якраз об'єднання управління молоді і спорту – це не за забаганка міського голови. Це вимога часу. Тому що якраз управління, там хто буде керівник, я не знаю, хто переможе в конкурсі, але управління повинно займатися тільки методологією навчального процесу. А господарськими питаннями повинні займатися директори, а не навпаки. Я повторюю, що хочуть батьки від влади, щоб діти мали гарну освіту і гарні умови навчання, і гарне харчування. От якраз в цьому напрямку ми і рухаємося. Прошу питання, будь ласка. Дозвольте ще одну об'яву. Згідно постанови, ми оголосили конкурс на посаду керівника Палацу культури та керівника бібліотеки. Тому, будь ласка, в кого є бажання, сили, освіта, ми запрошуємо, приймайте участь в конкурсі. Будемо на вас чекати. Я особисто запрошую молодь. Молодь енергійну, ще не заангажовану, може без достатнього досвіду, але з бажанням рости і працювати. Я додам, що можна на запитання Тетяни, нашої газети, що впровадження енергозберігаючих технологій на сьогоднішній день не потребує навіть не кредитів, навіть не потребує таких фінансових вливань. Я собі запровадив ці всі технології за 6 років. За сьогоднішній рік. От я просто-напросто, є дощова вода, і в мене резервуар на 9 кубів, як я зібрав цю воду, і щоб полити город, мені пішло 62 копійки на полив. А обурившись водоканал, мені виставляє 362 гривні на місяць, якісь там на рахунки проходять по тижні. А де ви цю воду берете? Ну, так дощі, де я її зібрав, ось у мене резервуар є. І ці моменти, і навіть утеплення свого будинку я робив поступово за 6 років. За рахунок заощадження цих коштів я робив нові-нові кроки. Але це ще не... Не кінець, я сподіваюся, що це приклад. А дощову воду збирати? Ні, я просто розказую, що якщо є бажання, і знову впровадження енергозберігаючих технологій не робить багата людина, через що багато. Недостатньо коштів заплатити за все. А навпаки робить нас, малоімущих, ми шукаємо виходи, як себе зберегти, як себе заощадити кошти, пустити на інше. Тобто, зараз нас освіта якоїсь мірі малоімущі, ми шукаємо виходи, щоб зберегти наші ресурси. Я перепрошую, вона багатозатратна, не малоімущі. Багатозатратна, так. Дивіться, я працюючи в приватному підприємстві, привіз технологію крапельного зрошування. Хто буває на Ревівці, це якраз Ревівські поля і в Микільському. Це технологія Ізраїлю. І от в Ізраїлі дуже мало прісної води, і вони добувають воду на полив, вибачаюсь, фікалі. Вони відділяють якраз ці тверді фракції, потім цю воду доочищають, вона йде на крапельне зрошування. І це перша країна, де я побачив, що збирають конденсат з-під кондиціонерів. Настільки там дорога вода в Ізраїлі. І там дійсно трикімнатна квартира десь на комунальні послуги, сім'я витрачає близько 1000-1200 доларів. Це маючи дуже теплий клімат і не маючи морозів взимку. Але вони працюють по 12 годин. У них відпустка десь, якщо не помиляюсь, 12 годин всього. У них шестиденна робоча неділя. Люди працюють дуже багато. І кожен раз, коли я буваю в Ізраїлі, я не перестаю дивуватись, наскільки швидко будується країна. Будуються нові дороги, нові будинки, нові підприємства. І ще років 5 назад перше місце по наповненню бюджету країни займала біржа Дебірс, яка обробляла і продавала бриліанти. Це ще 5 років назад. А я був, якщо не помиляюсь, позапрошлому році, в листопаді. Ну, це в листопаді буде 2 роки. Там на перше місце по наповненню бюджету вийшла програма по продажі технологій. От вони продають вже наукові розробки, технології. І на цьому найбільше заробляє бюджет країни Ізраїль. Прошу запитати, будь ласка. Як уточнення. Ви сказали, що побутовим сміттям топлять в Стокгольмі. Ну, я не знаю, мені кажеться, що, мабуть, там якісь і очисні споруди, тому що така ваша заява може спонукати до того, що ми боролися 2 роки з тим, щоб люди не топили побутовим сміттям, щоб не забруднювали оточуюче
А тут міський голова сказав, що під побутовим сміттям. Чи не піде обратна реакція? Дивіться, всі... Не всі ж такі кулібини, як наш... Всі мої заяви, які я роблю дуже відповідально. Ці хлопці, які приїжджали до мене, в них технології дозволяють навіть утилізувати тару після дуже несерйозних ядохімікатів. Це пестициди, гербіциди. За рахунок чого? Там іде спалення сміття і побутових відходів, і цієї тари при температурі більше 1200 градусів. І там навіть немає диму, не потрібно фільтра. Тобі ж згорає все. Ну, тобто це спеціальні установки. Це наші українські розробки, котли, які там іде стартове розпалювання деревом, і потім за рахунок вже підвищення температури згорає все. І дійсно така технологія є. Оце наші наміри, от уже слідуючий крок запровадити в нашому місті. Знизивши навантаження на бюджети світловача. Ну ось приклад, бачите, простий на дереві, на пілетах котел, вдвічі дешевше. Ще ж давайте не забувати, що в цей час буде постійно працювати басейн. Це дуже корисно для всіх мешканців, бо це наше здоров'я. Отам висить, висить карта Світловодська, її не було раніше, я її повісив. І вивчаю місто, як піти від великих подач теплоносія. Тому що на передачах тепла, теплоносія, ми втрачаємо до 50%. І так раз, от бачення таке, що ми запросимо групу аудита серйозного, вона проведе роботу по місту, визначиться зонуванням районів і потім покроково підемо вперед. Але зараз нам треба пройти шлях юридичних судових вирішень по майну, яке на сьогодні в Укрінбанку, в заставі, банк в банкрут, і ситуація дуже серйозна. Покроково ми йдемо назад, щоб повернути громаді майно, яке було в неї, чи забрано, чи вкрадено. Оцінку давати не буду. Якщо питань нема, дуже вдячний, що ви знайшли час. І дуже сподіваюся, що ми разом з вами будемо формувати громадянське суспільство. Ми свого боку, а ви своєї громадянської позиції, як журналісти, як четверта гілка влади. Гарного вам дня і сподіваюся, що побачимось на сесії.